Офіцери Національної гвардії України пропонують всім охочим взяти участь у спортивному челенджі «Сильна нація» до Дня захисника України. Його відзначають 14 жовтня. Умови прості. Треба виконати 10 підтягувань на перекладині та 10 відтискань на брусах у бронежилеті або розгрузці з бронепластинами. Далі викласти відео естафети на своїй сторінці у Facebook з хештегом «Сильна нація».